У Кропивницькому, на місці, де 14 років тому почали будувати пам'ятник жертвам Голодомору, створили мурал. Бетонну брилу, яка тут стоїть, пофарбували у жовтий колір. Ідея двох кропивницьких програмістів – Дмитра Богданова та Аліни Маркіної. Ми розуміли, що це місце має величезний потенціал і що найближчим часом ним ніхто займатися не буде. Зараз кожен українець має зібратися, бути сильним, і тому таке відображення і такий бренд, він дуже важливий, щоб ми завжди пам'ятали, якими ми є і якими маємо залишатися. Вибрали найкращу фарбу, зробили знижку, ось тому ми впевнені, що буде служити довго. Перед початком робіт отримали дозвіл. Ми звернулися до обласної ради, там нас раду зустріли, підтримали. Нам трохи родич-бізнесмен допоміг, штукатурили спочатку, прогрунтували. Каже, на ремонт 4-метрової стели та фарбу витратили 10 тисяч гривень. До створення муралу долучили містян. Вирішили почати з першого слова, зі слова «Україна». Нас тут 5 людей. На стелі синьою фарбою девіз «Будь сміливим, як Україна» з одного боку українською, з іншого англійською мовою. To be brave, like Ukraine. Тому що підтримка – це головне, і потрібно робити якнайбільше чогось позитивного в даний момент. Такий вигляд стела має після закінчення робіт. Відбудували, зробили це красиво. Розумієш, що ти повинен бути разом з Україною, разом з своїм народом, бути сміливим. На створення муралу витратили 12 літрів фарби. Ірина Полулях, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.